Терористична армія РФ продовжила свій наступ на Харківщині. Попри відбиття атак у перший день, сьогодні українцям прийшлось відступити з кількох сіл. Бої тривають вже на околиці Вовчанська. Тож, яка нині ситуація на передовій, що кажуть самі військові та яка реакція Генштабу, ми зібрали останні подробиці з фронту. Підписуйтесь на канал «Свій час», хто ще цього не зробив, і ми починаємо. Ситуація продовжує ускладнюватись. На Харківщині ворог заводить поступово на нашу територію все більше сил, безперервно заходить піхота, просувається групами до населених пунктів і намагається там закріпитися. Про це повідомляють аналітики з Deep State. Відомо про втрату сіл Стрілеча, Красне, Пильна, Борисівка. А в районі Вовчанська агресори зайняли село Плетенівка. Бої йдуть вже на околиці самого міста. Попри це, українці завдають їм ураження. Головна задача ворога – відведення уваги наших сил з інших відтинків передової. За словами журналіста Юрія Бутусова, який ще вчора говорив, що атаки нападників було відбито, сьогодні російські упирі утворили два плацдарми у Харківській області вздовж кордону. Глибина просування противника невелика, складає до 5-6 кілометрів, але фронт наступу росіяни розширили. Загалом за дві доби ворог захопив біля 100 квадратних кілометрів прикордонної смуги вздовж кордону. Далі цитую. Тим не менше, російські війська просуваються повільно і не намагаються прорватися великими силами на якійсь вузькій ділянці. Вони створюють тиск на широкому фронті і точково концентрують сили для атаки окремих вузлів оборони, там, де вона організована. Але наш фронт посилюється, каже Бутусов. За повідомленнями від бійців 2-го окремого загону Центру спецпризначення, нині на Харківському напрямку точаться важкі бої. Захисникам прийшлося відступити з одного населеного пункту. Далі пряма мова, цитата, одного бійця підрозділу. Зараз на 8-му годину вечора йдуть бої за населений пункт Глибоке, який веде до дамби Трав'янського водосховища. Зараз дуже важка ситуація з Глибоким, але наші оборонці, воїни ТРО, Кракену тримають цей населений пункт, сказав військовий. На думку аналітиків Інституту вивчення війни, росіяни переслідують кілька цілей наступом на Харківщині. Відтягнути українські сили з інших напрямків, просунутися до Харкова на відстань досягнення пострілів артилерії, створити буферну зону для захисту Білгорода і обмежити українські контрнаступальні операції в цьому регіоні. А речник ОСУ «Хортиця» Назар Волошин заявив, що російські війська намагаються пройти в районах, які вже були спірними сірими зонами, що свідчить про те, що українські війська не утримують стійких позицій у багатьох невеликих прикордонних населених пунктах. Тривають оборонні операції в районі сіл Стрілеча, Красне, Мороховець, Олійникове, Лук'янці та Плетенівка. Усі ці населені пункти є прикордонними. Українські військові проводять контрударні дії, росіяни своєю черговою перекидають резерви, застосовуючи значні сили піхоти, бронетехніку та чималу кількість дронів, заявив Волошин. У противника є просування й на інших ділянках фронту, а саме в Луганській області на захід від Сватового. Геолокаційні кадри, опубліковані 11 травня, показують, що російські війська нещодавно зайняли позиції біля Коломийчихи у Донецькій області. Агресор був активний поблизу Часового Яру на захід від Авдіївки в південній частині Красногорівки. Йому вдалося просунутися на північ від мікрорайону Канал. В Херсонській області прогрес ворога є у межах Кринок. Так само, як і на Запоріжжі, поблизу села Новопрокопівка, у Генштабі звітують щодо ситуації на Харківському напрямку. Там ЗСУ відбили 12 атак Росії в районах населених пунктів Стрілеча, Красне, Мороховець, Вовчанськ та ще 6 населених пунктах. На Куп'янському 19 атак РФ. Загалом на фронті сталося 155 бойових зіткнень. Хоч і обстановка на Харківщині суттєво загострилась, проте вона динамічно змінюється, каже головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Далі його цитата. В одних районах противник має частковий успіх, в інших – сили оборони витісняють противника та покращують своє тактичне положення. На Краматорському напрямку противник продовжує наступ східніше Часового Яру, безуспішно намагається відновити втрачене положення в районі Кліщіївки, повідомив Сирський. Невже це масований наступ по всьому фронту, чи вже ж оманливі манери? Ми поспілкувалися з нашими військовими експертами, ось що вони нам пояснили. Це відволікаючий удар від наступу, скажімо, основного наступу росіян, який на сході. Це
ну, наступ та, в районі там, ну, умовно там на Краматорськ, Константинівку, Слов'янськ, на оцю агломерацію, яка залишилась в Донецькій області. І це основний наступ, тому що Путін сказав, ми ж освободим весь Донбас. Я от зараз ж в лапках беру, але щоб ми розуміли. Да? І для Путіна це найважливіше там політичне питання. Тож, які прогнози у вас стосовно подальших подій на фронті? Напишіть свої прогнози в коментарях. Попри важку ситуацію на передовій, продовжуємо донатити. Це обов'язково. Так само, як і підписка на канал «Січас», аби тримати руку на пульсі перебігу подій в країні. Також ставте вподобайку та тисніть на дзвіночок. Як пройшов перший день протистояння наступу Росармії на Харківщині та чому там посипалось прикордоння, дивіться далі. Армія РФ почала наступальну операцію вздовж кордону на півночі Харківської області. Свої дії вони почали ще вранці минулої доби і досягли значних тактичних успіхів. Деякі джерела повідомляють про втрату кількох населених пунктів, та у Генштабі це заперечують. Проте визнають, що жорсткі бої нині там тривають. Просимо вас підписатися на канал «Січас» прямо зараз. А яка ж ситуація на Харківщині – останні подробиці до вашої уваги. Отже, основна мета агресорів на даному напрямку – відволікання українських військових і техніки з інших критичних ділянок фронту на сході нашої країни. Так вважають в Американському інституті вивчення війни. Російські війська, швидше за все, скористаються своїм тактичним плацдармом на півночі Харківської області для активізації наступу, що дасть змогу відтіснити українські війська від кордону і наблизитися до міста Харкова на відстань досяжності артилерії, підкреслили аналітики. Наразі противник розпочав дві обмежені операції в цьому районі. Одну на північ від Харкова в напрямку Липців, а іншу на північний схід від Харкова біля Вовчанська. Як повідомляє журналіст Юрій Бутусов, під контролем Росармії вже чотири прикордонні селища – Стрілече, Красне, Пильне та Борисівка. Стверджує, що саме в районі даних населених пунктів лінія оборони там не була розгорнута, а тому противнику вдалося без особливих перешкод створити плацдарм і додав. Дії росіян не стали раптовими для українського командування. Але чому ворогу вдалося так швидко силами піхоти захопити таку значну територію – велике питання. Звичайно, сили там нерівні. Ворог має перевагу у кількості розвідувальних дронів та засобів ураження, авіації та артилерії. Водночас голова Харківської ОВА Олег Синягубов спростував втрату кількох населених пунктів. Далі його слова. Так, дійсно, наші бойові бригади зустріли ворога вогнем. Всі наступальні атаки відбиті. Втрат територій не допущено наразі. У тих прикордонних населених пунктах, які знаходяться на кордоні з РФ, тривають активні бойові дії. Правда, варто зазначити, що місцева влада була в курсі майбутнього ворожого наступу. Нібито готувалась до цього і ось що Синягубов казав кілька днів тому. Ворог створює угрупування військ, певне, далі аналізуватимемо. Це для ймовірного удару з півночі чи інших територій. Вживаємо всіх заходів, щоб бути готовими та протидіяти тим викликам, які можуть бути. Деякі телеграм-канали повідомляють, що зараз тривають бої в селі Глибоке, що на північ від села Липці. І в 23 кілометрах від околиць Харкова. А на російських пропагандистських ресурсах хизуються, що знищили дамбу через Сіверський Донець. Відповідні кадри ви зараз бачите на екрані. Таким чином, кремлівські упирі, очевидно, намагаються утруднити постачання українських підрозділів на кордоні в районі Вовчанська. Через цю дамбу пролягає основна дорога з Харкова до Вовчанська. Через загострення ситуації у регіоні місцева влада почала евакуацію населення. Понад 1000 людей вивезли з Чугуївського району, 440 – з Харківського, 12 – з Богодухівського та ще 275 людей евакуйовано волонтерами. Відомо, що через бої загинуло вже троє цивільних, ще кілька мають поранення. Та невже все йде до того, що Харків можуть захопити? В Центрі протидії дезінформації вважають, російська армія спроможна діяти обмежено на прикордонні Сумщини та Харківщини. Стосовно повноцінного наступу на Харків, у ворога цих сил недостатньо, відповідно. Але будуть проводитися інформаційно-психологічні спецоперації, вони вже почалися, про те, що російська армія стрімко просувається до Харкова. Цікаво, що за добу росіяни жодного разу не вдарили по Харкову. Проте артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали 30 населених пунктів в області. Та Україні було чим відповісти. Вночі привітики отримали Білгородська та Курська області.
Ловили то безпілотники, то чекали на ракети, від яких кілька десятків будинків пошкоджено, вибиті вікна та пошкоджені автомобілі. Аналітики з Deep State теж вважають дії росіян на Харківщині відтягуванням наших сил. Проте фахівці не бачать змін в напрямі дій української влади. Тенденцію 2023 року поки не можуть зупинити наявні рішення керівництва. Станом на зараз вже не стоїть питання звільнити території, а стоїть питання, як зупинити цю кляту машину з безлімітними виродками, які йдуть на смерть, як на свято. За даними того ж Deep State, основні ділянки удару – це Огірцеве, Плетенівка та Борисівка, Красне, Стрілеча. РФ зараз продовжує атакувати Глибоке, Мороховець та Лук'янці. Триває зосередження сил та техніки на території Харківської та Сумської областей. Але насправді очікувати основного удару варто в Донецькій області. На часі В'яр, Покровськ та Курахове, кажуть у тому ж таки Центрі протидії дезінформації. Намагатимуться зменшити присутність, як вони думають, кількості сил оборони безпосередньо на сході, де планується головний удар ворога. Знову ж таки, це Покровськ, Часів'яр, Костянтинівка, це ті напрямки. Ну і також варто говорити про Курахове, варто говорити про Мирноград та про інші міста. Це головна зона удару ворога. Даний удар на Харківщині – це маневр для відтягування наших сил. Тож залишається вірити, що ЦПД все ж таки має рацію, і цей удар – лише маневр. Але, правда, нікуди діти, агресорам до Харкова 23 кілометри. Чи зможемо встояти під натиском ворожих сил, враховуючи, що допомога Заходу ось-ось вже на підході, якщо навіть уже не на передовій? Свої роздуми залишайте в коментарях.